На Буковині від вогнепального поранення загинув 13-річний хлопчик. Події трапилися 9 липня у селі Замостя. 48-річний буковинець на прохання своїх синів віком 13 та 9 років пообіцяв навчити їх стріляти. Для цього вони попрямували у ліс, що знаходився неподалік будинку. Чоловік взяв рушницю із набоями та пішов разом із хлопцями у ліс неподалік від будинку. Там буковинець зарядив зброю та відійшов від дітей, які знаходилися позаду нього. У цей час рушниця впала з плеча на землю і відбувся постріл. Поранення отримав 13-річний хлопчик. Чоловік доставив сина до лікарні та медики констатували його смерть. З місця події співробітники поліції вилучили гладкоствольну мисливську рушницю, яку направили на дослідження до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Також правоохоронці з'ясували, що всі дозвільні документи на зброю у батька були.